Для заміни застарілих зразків озброєння і військової техніки нами сплановано переозброєння наших бойових бригад на сучасні зразки. В першу чергу у нас сплановано в цьому році завершити переозброєння однієї з бригад оперативного командування «Схід» на БТР-4. Провести роботи щодо розробки основного бойового танку важкої бойової машини піхоти, легкої багатоцільової колесної броньованої машини. Прийняття на озброєння найбільш сучасних безпілотних авіаційних комплексів широкого спектру призначення. Ця робота у нас продовжується, здійснюється нарощення кількості буквально у всіх ланках бойових частин. Крім того, ведуться роботи щодо прийняття на озброєння перспективних баражуючих боєприпасів широкого спектру дії, що дозволить значно підвищити наші бойові спроможності.